Притулок для бездомних собак у Калуші існує з 2009 року, а з 2012-го ним опікується комунальне підприємство «Екосервіс». Нині притулок переповнений. Торік до притулку привезли обдертий вагончик, відремонтували його і вже навіть почали оперувати собак. Однак справа рухається надто повільно, а з похолоданням взагалі загальмувала. Ні безпосередньо у вагончику, ані загалом у притулку немає умов для оперативних втручань у холод. Волонтери скаржаться і на ветлікаря, і на директора комунального підприємства. Це за півтора, майже коло двох місяців, кінець серпня і по жовтень цілий, вона тільки пристерилізувала 10 собак. Це дві твариночки в тиждень. І знову її немає. Прийдеш, значить, де діваються гроші? Медикаментів немає. Крім кілька шприців, перекись, чимось спрей засипати тварину після цього, після операції. Ми, волонтери, купуємо лікарства за свої гроші. І знову цілий вже місяць, це вже з кінця жовтня по листопад, знову не проводиться ніяких оперативних втручань тварині. Ми хочемо нормального ветлікаря, який би працював на притулку, а не в кабінеті екосервісу. Волонтери пішли до директора екосервісу Дмитра Кобилецького. Той повідомив, закупили обладнання для обігріву вагончика. Буде тепло і гаряча вода, відновлять стерилізацію. Що по допомозі дому Сірка і Войцеха, пана Войцеха, значить, ми обговорили і вже вчора був доставлений, значить, дві економні плити обогріву, а також електроболір. І ми буквально за ці два дні повинні їх встановити для того, щоб проводити операцію. Стерилізацію треба мати умови. Значить, якщо ми проводили стерилізацію при теплу, то зараз холодно. Кожну суботу, крім нашої стерилізації, що буде проводити Леся, кожну суботу з 8 години до 17, значить, буде приїжджати хірург, ветеринар із Франківська і проводити стерилізацію. Волонтери із комунальниками не порозумілися. Активісти хотіли побачити документи та вивчити, як витрачаються кошти, виділені із міського бюджету на фінансування притулку. Де кошторис тих медикаментів, які закуплені були для стерилізації? Тобто, де є документ, який посвідчує, що перераховані кошти на медикаменти, які були закуплені медикаменти, які вони були закуплені і як вони використовувалися для стерилізації? Якщо ви маєте цей документ, покажіть, будь ласка. Кожен може вийти на сайт. Є сайт міської ради, відкриваєте екосервіс, у нас прозорий звіт, все, що ми використаємо до копійків, ми нічого не ховаємо, що там є. Скажіть, будь ласка. Ми нічого не ховаємо. Ми нічого не ховаємо, розумієте. Чи є у вас журнал стерилізації псів? Чи собака, яка є стерилізована, має бірку і чи бірка записана у журналі ведення? Леся, є такий журнал? У мене є такий, але він у мене на притулку. Правильно, він має бути на притулку, а не тут. Ви поїдете подивитись. Волонтери та активісти цього ж дня інспектували притулок та вагончик для операцій. Переглянули журнал проведення операцій, вивчили запас медикаментів та дали рекомендації. Водночас визнали, у притулку антисанітарія і немає умов для стерилізації. Знайти людину зараз, яка буде робити тут, тобто, щоб стерилізувати всіх. До мене підходила жінка.